Смертельне ДТП у Польщі водій на переході збив трьох жінок. Дві загинули на місці. Одна зараз у тяжкому стані в лікарні. Усі українки цю інформацію підтвердили у вітчизняному МЗС. Аварія ця сталася ще у суботу у селі Сарну. Сьогодні водію висунули звинувачення. На момент аварії він був тверезий і зараз перевіряють, чи не вживав наркотиків. Чоловікові загрожує до восьми років позбавлення волі.